Любите! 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 Пустите его! Полковника забирай нахуй! Глеба забирай! Держимся! Нельзя панику пустить! Держим цех, ребята, цех у нас. Отойдите, отойдите, это мужчина. Встаньте, цепь. Тримай. За дзеркало бірме. Тримай. Показуйте туди, побачу, де туди. А це свої, давай, рости. Це двох чоловік. Два з касками. Там теж саме є. Там двох пустити. Там теж саме. Хлопці, вони готовилися, пустити. Тримаємо це. Шановні громадяни, ваші дії носять антигромадський характер. Група порушує закон. Ми звертаємося до міліції, хлопці, які стоять у першому ряду і які стоять там по тому. Ми звертаємося до вас. Це мирна акція. Ми хочемо, це наше право. Ви перегородили нам дорогу, що ми не можемо пройти по вулиці, ми не можемо пройти до музею. Через те. Ви виконуєте злочинні накази. Ми звертаємося до вас, повірте, ніхто на вас руку не хоче піднімати, ні в якому випадку. Це молоді хлопці, ось внутрішні війська, їм по 21-22 роки. Ми вас шануємо і розуміємо, що ви виконуєте дуже погану і паскудну функцію, але ви змушені її виконувати. Через те, ми дуже просимо вас, пропустіть людей, це мирні люди, які хочуть пройти і провести акцію. Ідея цієї акції дуже проста. Скликати на завтра народних депутатів, які є в Україні, бо більшість із них вже відпочивають десь там по інших, значить, теплих пісках, скликати їх і відмінити ці жахливі закони, які відкидають Україну в період сталінщини, не інакше. Ви знаєте, які закони вони прийняли? До речі, серед тих же самих партій регіонівців є люди, які готові заявити про те, що вони не голосували за ці закони. Це дуже мирний вихід, це найдемократичніший вихід із ситуації. Якщо ми будемо мати 240 депутатів більшість, ми завтра можемо приймати будь-які рішення, аж до імпічменту президента Януковича. Ось у чому річ, ось суть нашої акції. Ми не прийшли сюди до вас з агресією. Через те, пропустіть, будь ласка, людей. Пропустіть кілька машин, ми просто будемо блокувати, оточимо Верховну Раду і будемо викликати депутатів, щоб вони негайно зібралися і провести цю сесію, і переформатувати Верховну Раду. Це мирний вихід, демократичний, найпростіший, безкровний, абсолютно. Ось чого стоять тут ці люди.
Пропустіть! Пропустіть!